гуркіт двигунів, шалена швидкість та адреналін. У Запоріжжі відбулись безпрецедентні змагання, перший етап чемпіонату України з ендуро та крос-кантрі. Разом зі своїми залізними конями до участі заявилось близько півсотні райдерів з усіх куточків країни, які виступали у 7 класах. Чемпіонат України проходить 7 класів. Це юніори, 3 класи, 50-ки, 65-ки, 85-ки і взрослі. Опен, аматори і ветерани. Всього у нас в году 4 етапи. І от перший етап у нас, ми відкриваємо сезон. Будуть і в Києві, і в інших западних Україні будуть. Для учасників підготували досить складну трасу за усіма стандартами. Її довжина 4 кілометри 100 метрів. Таку відстань гонщики мають подолати за 1,5 години. Траса кантикроса состоїть із 50% кроса, це трампліни. Это вот столы называются, это разрывные. И 50% эндуро. Эндуро – это искусственные препятствия, бревна, покрышки, подъемы, спуски. И природные тоже подъемы и спуски. Вот это вот называется эндуро. То есть 50 на 50 должна быть трасса. Понад 40 років віддав мотоспорту один із учасників чемпіонату Олег Скрипніков. Каже, жага до перегонів у крові, адже ще у дитинстві захопився цим видом спорту. Хоча перегони на байках – це небезпечно, ніколи не припиняв тренуватись, адже впевнений, чим більше готуєшся, тим менше шансів отримати травму. Скорость, боротьба, вміння підготувати техніку, щоб вона не ламалась. Ну, в основному, це фізичний труд. И борьба, когда 40 человек на старте, и все хотят быть первым, это интересно. Каждая трасса по-своему сложная, и здесь рельеф такой немножко тяжелый. Ребята туннели придумали, там горки крутые, ви побачите, спуски. От дуже тяжела і такі опасні траси. Наймолодший учасник змагань – вихованець Олега Скрипнікова, 9-річний Кирило Тодоріко. Також приїхав до Запоріжжя, аби довести собі та опонентам, що він сильніший. Зазначає, на цих змаганнях найскладніша траса, по якій доводилось їздити. То, що по кантрікросу моя перша, і тут саме більше горбину, які я їхав. Коли спуск, тунель, там тунель дуже близько заїхати. Там спускаєшся на скорості і можна у стіну заїхати дуже легко. А ось запоріжець Юрій Литвинов мотоспортом займається просто для себе та виступає серед аматорів. Зазначає, цей вид не з дешевих. Мало того, що потрібно придбати мотоцикл, про нього треба піклуватись, купувати запчастини і, звичайно, заправляти. Мой железный конь уже 1,5 года со мной, довольно-таки неплохой мотоцикл. Ну вот, учимся на нем ездить, он очень сложный в управлении, учимся, как бы привыкаем, ну вроде как-то получается с ним дружить. Травм, ну слава богу, еще не было. Так, удары мы одеваемся, защищаемся, удары были. А покорил он чем? Ну, как отец приучил, вот другого я для себя не вижу. За підсумками першого етапу чемпіонату України, Олег Скрипніков у категорії ветерани піднявся на першу сходинку п'єдесталу пошани. Його вихованець Кирило Тодоріко не підвів свого наставника і також отримав золото серед юніорів. Щодо Юрія Литвинова, то аматору не вдалося завоювати нагороду. Кіра Овес, Дмитро Сахно, ТВ5.